Третья сессия Словодческого городского совета прошла достаточно быстро, несмотря на рассмотрение практически 100 вопросов. Все объясняется достаточно просто. Депутаты хорошо поработали до сессии на заседаниях комиссии. В начале сессии с общей информацией выступил мэр города Фомичев и начал с вопроса, которому была посвящена внеочередная сессия, о завышенных тарифах. Перший рух мы уже бачимо. Не на 100%, але все-таки позитивний. Все-таки позитивний. Верховна Рада прийняла відповідні закони і постанову. Закон про зміни в третій додаток про державний бюджет з метою збільшення видатків в зв'язку з підвищенням тарифів на електроенергію. На компенсацію пільг і субсидій на 1,4 мільярда збільшено видатки. І Кабінет міністрів має можливість фінансувати ці видатки. І друге – це постанова Верховної Ради України про заходи, спрямовані на соціальний захист населення у зв'язку з підвищенням цін тарифів на житлово-комунальні послуги. Прийняті в один день, 28 січня, закон підписаний президентом, опублікований, закон працює. В самій постанові зазначено доручення Кабінету міністрів внести зміни з метою встановлення окремого тарифу на електроенергію для споживачів на перші 100 кВт, на 100 кВт споживання в місяць. І 3000 кВт по електрокотлам. Да, ну, коротко це звучить так. Не буду зачитувати всю постанову. Це звернення до Кабінету міністрів. Тепер справа за Кабінетом міністрів. Після нашого засідання я зустрівся з народною депутаткою. Зараз в українській мові так, так саме звучить. Народна депутатка. І ми бачимо, що результат по Верховній Раді він виявився найшвидшим. Не на 100%. Чому? Тому що електроплити залишились поза межами цієї постанови. На жаль. І будемо з цим працювати далі. Будемо працювати тепер вже з Кабінетом міністрів і з НКРЕКП і переконувати їх в тому, що ми повинні все-таки отримати і пільгу на електроплити. Разом з тим у нас є звернення від Енергодарської міської ради, міста супутника Запорізької атомної електростанції. Їх позбавили пільгового тарифу як місто в 30-кілометровій зоні, як і всі інші міста. Тому вони звернулись до всіх міст-супутників, включаючи Славутич, в нас не було цього тарифу спеціально в 30-кілометровій зоні, бо ми не є містом 30-кілометрової зони атомної електростанції, але разом з тим ми є містом-супутником, містом-партнером. І я думаю, ми будемо звертатись до міст-супутників атомних станцій, підтримати вже нас в частині електроплит, в частині міст, які не мають газифікації. Як кажуть, гуртом і батька бити легше. Підключимо асоціацію міст, достатньо потужна структура, хоча зрозуміло, що таких проблем, як в Славутичі, небагато міст має виключно електроплити. І в цьому наше слабке місце. Але наше сильне місце в тому, що ми є містом-супутником атомної електростанції, навіть тієї, яка знімається з експлуатації. Були цікаві пропозиції, до речі, від славутичан. Я вважаю, що їх також треба піднімати для обговорення щодо купівлі електроенергії містами-супутниками, мешканцями міст-супутників безпосередньо у атомних електростанцій, у НЕК «Енергоатом», по тарифу, якому продає НЕК «Енергоатом». Це було б найкраще, бо там тариф ще нижчий, ніж пільговий. К сожалению, реакції Кабінету міністрів поки нет. Щодо тарифів на теплову енергію, також хочу проінформувати мешканців міста. Укладено меморандум між Асоціацією міст України і Кабінетом міністрів щодо недопущення підвищення вартості теплової енергії в поточному опалювальному сезоні. Що це означає? Це означає, що підприємства Теплокомуненерго, скоріш за все, будуть мати збитки. Хто їх компенсує? Питання діалогу і питання диспуту. Компенсувати їх за рахунок місцевих бюджетів, якщо ми укладаємо меморандум з Кабінетом міністрів, ну, абсолютно недоречно. Одним з варіантів виходу з цієї ситуації є збільшення відрахування в місцеві бюджети від ПДФО, частки ПДФО. Далі мер розказала про підготовки к 35-й годовщині Чорнобильської катастрофи. Я вважаю, що Чорнобильська трагедія, на жаль, трагедія, але, мабуть, світ найбільше пам'ятає трагедії. Є найбільш відомою у світі, найбільш відомою подією щодо України, яку знає весь світ. І я вважаю, що це навіть більш відома подія, ніж єгипетські піраміди. Хоча можна посперечатися. Я не про туризм зараз. Я зараз про увагу до України, про акценти і про те, що ми повинні винести з
35-х роковин. На загальнодержавному рівні створений організаційний комітет. Відповідним розпорядженням Кабінету міністрів я увійшов до цього організаційного комітету як Славутиський міський голова. Відбулось перше засідання, вівторок, 2 лютого, вважаю, що розпочали дуже пізно підготовку до 35-х роковин. Маємо проєкт загальнодержавних заходів, Добре, що в ці загальнодержавні заходи включені пропозиції щодо соціального захисту чорнобильців, осіб, які постраждали від Чорнобильської катастрофи, ліквідаторів, інвалідів, дітей, які постраждали від Чорнобильської катастрофи. І тут головне, щоб ці пропозиції були виконані максимально в відповідному розмірі. Пільги і ті соціальні гарантії, які обіцялись чорнобильцям, повинні бути повернуті в логічному варіанті, в здоровому глузді. Якщо це пільга, вона повинна працювати. И держава повинна її забезпечувати. Два события из общегосударственных коснутся непосредственно и Славутича. Это конференция ИНОДЕКа и... Это проведение нашей ночи памяти на нашей центральной площади. И тут мы будем наполягать на пропозиции, чтобы ця подія стала відомою на весь світ. Бо найбільша емоція – це саме в Славутичі. Це саме серед людей, які приходять вшановувати своїх друзів, своїх знайомих, своїх рідних, близьких в ніч пам'яті з 25-26. Відповідно, створений організаційний комітет в місті Славутичі. Він також почав свою роботу. Ми почали із пропозицій для загальнодержавних заходів, направили їх до Кабінету міністрів, до організаційного комітету. После вступительной речи мэра 7 депутатов сделали заявление. Депутатка Елена Радченко зачитала обращение от родителей и администрации детского садика «Теремок» об увеличении высоты забора вокруг детского садика. Депутат Михаил Шинкаренко высказался по поводу лифтового хозяйства в городе и об улучшении условий проживания в общежитиях тех славутчан, которые регулярно оплачивают за коммунальные услуги. Депутат Юрий Корнейчик поддержал тему проблем с лифтами в нашем городе. Депутат Сергей Олейник рассказал о проблемах с подъездом транспорта в Невском и Белгородском кварталах в районе суда, новой почты и нового отделения Славмеда. Депутат Вячеслав Почеп сделал замечание о содержании повестки дня сессии, из которой стоит убрать часть вопросов, не свойственных для решения депутата, а также по вопросу бюджетного развития. Депутатка Валентина Дорнопых высказалась по вопросу проведения тендеров в Славутиче со строительными фирмами. А депутат Дмитрий Стельмах рассказал, пожалуй, важную и интересную информацию о возвращении высшего образования в наш город. И задоволенням хочу повідомити, що у лютому цього року стартують двотижневі курси підвищення кваліфікації щодо зняття з експлуатації та питань поводження з радіоактивними матеріалами. Слухачі, які за помірні кошти можуть відвідати ці курси, отримують сертифікат державного зразка від Київської політехніки імені Сікорського і отримують досвід практичної роботи на майданчику Чорнобильської АЕС. Це перша ластівка повернення вищої освіти у місто Славутич, і подальші кроки можливі лише за сприяння міської ради і міського голови. Во время обсуждения вопроса о финансировании льгот были высказаны несколько интересных идей. На данном этапе мы можем, в принципе, карту славутчанина вводить и без участия банка, по сути дела, а также, скажем так, обратиться к опыту некоторых городов Киевской области, в том числе, кстати говоря, что касается предоставления льгот. Там пошли простым путем, то есть они вплоть до того, что проезд оплачивают по фактически, скажем так, по фактическому проезду, то есть выдают льготникам сформированный, причем просто QR-код, который они регистрируют на считыватели в транспорте, после этого эти деньги возвращают через центр. То есть есть, скажем так, положительный опыт, который привел к тому, что в принципе все довольны. И перевозчики довольны, потому что они четко понимают,
сколько они перевезли людей, и власть довольна, потому что она понимает, что это фактически те затраты, которые она обязана нести. Это в первую очередь касается именно электричества, потому что мы понимаем, что на нас фактически вешают всю вот эту ветку, которая идет от Чернигова до Недачи. Решено изучить опыт городов Киевской области и применить его в Славутиче. А во время обсуждения вопроса о программе «100 дробниц» депутаты предложили восстановить сайт и предложить славутичанам о проблемах сообщать именно туда, а не по всей сети интернета.